Дорогі газдо і газдини, вся християнська родина. Ми зібралися гуртом і проходимо як колядники. До вас ми повернули. Може, бо вам нарушили вашого любого сумнукою, зато вам возвіщаємо велику радость, Христос рождається. Слава Богу! За те, що ви такі добрі, не погордили над нами, як погордив був колись гордий городянин над Пресвятою родиною, яка мусила була ночувати на край міста у малій стаєнці. Зато вам не буде на помочі сам Ісус Христос і Пресвята Діва Мати. Вічую вам, бажаю вам ці святка попровадити в мірі, в щастю, в здоров'ю, а ще краще, веселішихся дочекати. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, а від Воскресення до 100 літ, поки вам Господь Бог призначив вік.